Запрошаємо так, переможців. Хто є? Виходьте до нас. Один вообще. Один диплом вже. Приємно, що він тратив у мої руки. Насамрэч, я тішуся, що маю дочинення до усього такого прекрасного руху белорусского, який несе белорусскую мову і який по сутності заразив за апошні год два генам беларушчыны ці не ўсю Беларусь. 15 мы будем спадзявацца, што гэты аптымізм падтрымае у нас і дасць ад аптымізму яшчэ больш і нам і ўсім на славу. Ми гэты попыт падтрымалі і спрабуем яго задаволіць. І Так, ранок, я тебе дам помацать. Слушайте, ты клёвый. ура! Ранок Вечорка, Нікіта Бровка і Олексій Сапрыкін, Світер Афанасенко, Никита Бровка і наш Хай же не возбоится Арсентина. наш поважаний піаніст, який сьогодні вас усіх вирішує та критикує. Нас шмат, тому... А ми запрошуємо на сцену для отримання узнагароди керівника християнської злушеності Куропати Вацлава Нямковича і керівницю громадської організації Асоціація ахвярів політичних репресій Зінаїду Тарасєвича. Показуємо подяку тим, хто нам допомагав. Усвідомляємо, що перед нами велика праця по обороні, по дальнейшей обороне Куропату. И для того, чтобы заховать эти национальные некропы для будущих поколений. ініціатором кампанії День пам'яті повстанців 1863 года в Свіслі. Акція солідарності футбольних фанатів. Управління по громадянству і міграції ГУС Мінгарвиконкаму і відділ по громадянству і міграції Першамайського РУС города Менску за анулювання виду на жихарство і висылку з Білорусі правооборонці Алены Конкашовой. Наверное, мы все-таки передадим ее герою, а может быть и самим себе. Нет. Ручек не забывайте, повесить на стену. Великую подяку правоохоронцям, ще раз, що Макар Іванович допомогли нашій праці. Ну і сказати вам, що ми і далі будемо працювати, а я буду писати, як уже не один год пишу в оборону Куропату. Я сподіваюся, що ми все-таки цю ситуацію разом з вами вернем у поле урочище закону. І перемагає сайт наставник інфо. Тримай,